Хмельничанка Марина розповідає, що спортивні зали хоч і були зачинені, але під час карантину не закинула тренування. В першу чергу це харчування. Тонус організму і нормальний вигляд – це правильне харчування. Ну і по мінімуму старалася присідати. Плюс в мене маленька дитина, тобто це прогулянки в парк з коляскою, з візочком. Це менше 10 тисяч кроків не виходило. От так старалися. Дівчина каже, з нетерпінням чекала на відкриття залу. Дуже чекала, тому що це дуже великий заряд енергії. І плюс в період карантину, коли ми постійно сиділи вдома, то хотілося вже кудись піти і чимось активно позайматися. За словами власниці спортивного залу в Хмельницькому Анни Бітнер, працівники дотримуються вказівок Міністерства охорони здоров'я щодо відвідування тренажерного залу. Дезінфекція і обробка тренажерів відповідними засобами, також вологе прибирання дезінфікуючими. Наш весь робочий персонал ходить в захисних масках, рукавичках з усім дотримуванням вимог. Дистанція між людьми – 1,5 метра. У залі знаходиться на 10 квадратних метрів одна людина, тобто по нашій квадратурі це може бути не більше 38 людей одночасно. Ну і також перебування одної людини не більше 90 хвилин. Власник спортивного залу і тренер Володимир Мельник каже, що тримали зв'язок зі своїми підопічними під час карантину. Ми намагалися в такій онлайн-формі вести тренування, знімали людям невеличкі відеоролики, які давали змогу людям тренуватися і на природі, і в домашніх умовах. Володимир додає, при відкритті залу був хороший наплив людей. Всі були дуже зацікавлені, всі були довольні. Ми намагались максимально задіяти людей в роботу для того, щоб досягти результату, який був загублений під час карантину. Сертифікований фітнес-тренер Вадим Машталь розповідає, що найлегше повертатися у форму буде тим людям, котрі займалися елементарними фізичними вправами під час карантину. Спостерігається така тенденція, що люди приходять в зал і кажуть, що ой, а ми думали, що буде важче. А насправді воно не зовсім так і важко, якщо дотримувалися хоча б якогось мінімального правильного харчування і робили будь-яке навантаження, як мінімум зарядку. Якщо в людини під час карантину взагалі не було ніякого режиму, що в харчуванні, що в фізичному навантаженні, то, звичайно, це, в принципі, нелегка справа. Трохи трудів прийдеться приложити для цього. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.